Семеро людей загинуло, 16 поранені внаслідок обстрілу бойовиками перед містом Маріуполя. Гаряче було і на Луганщині. Терористи намагалися взяти село Трьохізбинка. Це за 7 кілометрів від захопленого бойовиками Слов'яно-Сербська. Під Бахмутівкою загинув один український військовий, ще 5 поранено. Про останні події на Сході дивіться у нашому сюжеті. Над Маріуполем звуки артилерійських залпів напередодні не замовкали. Стріляли як з мінометів, так і з градів. Близько 3-ї години дня в селищі Сартана снаряд влучив у мирних жителів. Вони поверталися з похорону. За останньою інформацією, загинуло 7 людей. Ще 17 отримали поранення. Одяг перегнати сюди, затолкати, падла. Ось він лежить. Та дідь його, я брат його. Блокпости в районі селищ Талаківка, Сартана, Павлопіль не раз зазнавали обстрілів. У штабі АТО впевнені, стріляють із боку підконтрольної бойовикам ДНР території. Маріупольці кажуть, таке відчуття, що снаряди пролітають прямо над їхніми дахами. Канонаду було чути у всіх районах міста. То в підвал, то з підвала. У мене мать лежача лежить, не встає. Всі сусіди знають, що мать лежить. Я, звісно, не брошу ж мать. От і сижу з нею, дрожу вся. У результаті стрілянини по наших блокпостах снаряди поцілили і в житлові будинки. Господар одного із них, Валерій, просто не впізнав свій дім. Будував його 20 років. За лічені хвилини залишився без даху над головою. Ну разве так можна, ребят? У мене 5 внуків. Я їм вступив. Так не можна робити. Нельзя. Которая заработана трудом, не йде, трудом заработана, куплена трудом. И в один миг она разрушается вся. За даними наших джерел, російські війська проводять ротацію. В районі Новоазовська прибувають колони з боєприпасами та спорядженням з Росії. З боку села Федорівка, це Ростовська область, кордон перетнули щонайменше 10 вантажівок. Колона рушила у бік Новоазовська. Гаряче напередодні було й на Луганщині. Терористи намагалися взяти село Трьохізбинка. Це практично за 7 кілометрів від захопленого бойовиками Слов'яно-Сербська. Українські військові кажуть, озброєні сепаратисти намагаються взяти їх у кільце, хочуть зробити щось на зразок Іловайського котла. Найбільші відчайдухи пробують іти в ва-банк. Вони взагалі міст перейшли і з мух стріляли по блокпості. Добре, що ми під'їхали, їх відбили, відігнали за міст. Стріляють постійно. Стріляли в основному, такі зриви були, очередями. Зразу одна був, один міномет, і два міномета працювали. Часа 2-3. Трьохізбинку швидше за все принципово планували захопити так звані донські козаки, щоб приурочити взяття селища до свята Покрови. Втім, і до того стріляли практично цілодобово. Слухаю, бахнули, бахають і ночі, коли вечором, а то й утром. От нинче почти усю утро бахали. Ми не розуміємо, відкидали, ті наші, а ми чиї не знаємо. Також наші військові потрапили під обстріл неподалік Бахмутівки. Там ішов запеклий бій. Терористи стріляли по позиціях, де розташовуються українські танкові дивізії. Або працюють вночі на своїй стороні, або рано утром. Или автоматическое оружие, минометы, или артиллерия. А от по місту Щастя вчора терористи не стріляли. Правда, з боку Веселої гори бойовики все ж атакували українських військових. Ольга Сас, Андрій Лач, Веніамін Трубачов, телеканал Інтер.